іпотечний старт. В Україні запрацювала програма пільгових кредитів на житло під 7%. Гроші урочисто, як це буває зазвичай у присутності журналістів, отримала перша родина. Та як програма насправді буде діяти поза об'єктивами телекамери, чи можуть розраховувати хоча б на невелику квартиру звичайні українці? Розкаже Ірина Розова. Було, можна сказати, багато спроб, щоб дійти до цього. В декількох банках брали кредити і були відмови, до речі. Але потім нам пощасливилось отримати такий кредит під 7%. Нам перетелефонували і ось ми тут. Родина Максенюків серед перших щасливчиків, хто отримає державну іпотеку під 7%. Договір із ними банк урочисто підписує у присутності журналістів. Старт кредитуванню даний, і тепер кожен українець до 50 років, який має мінімум 15% від вартості житла, може розраховувати на кредит. Максимум до 2,5 мільйонів гривень на 20 років. Є нормативи по площі житла, це 50 квадратних метрів на сім'ю з одного або двох членів, плюс 20 квадратних метрів на додаткового члена сім'ї. Далі є можливість, щоб житло перевищувало не більше, ніж на 20% цю площу нормативну, яку сплачує сам клієнт. По доходам в нас є тільки максимальна стеля, тобто це 10 середньомісячних зарплат по регіону. Тобто сім'я має отримати не більше цієї суми. Та от тільки охочих отримати житло в Україні хоч греблю гати. За статистикою, на власну оселю потребує кожна друга сім'я. Заработати это просто нереально з тими процентними ставками, які були до цього часу. Тетяна мріє про власну квартиру вже давно. До Києва вона переїхала з Луганська ще 14 років тому. Неохотно, ну, вообще со мной, в принципе, не хотели разговаривать, потому что, да, луганская прописка. А если какие-то банки и давали какие-то деньги, то не непосредственно на какие-то жилищные программы, а вот давайте мы вам дадим денег под вот такой процент. И ты понимаешь, что эта квартира со временем становится не золотой, а просто платиновой уже какой-то, но это не, ну, это нереально. Але реально, якщо під 7% річних. І скористатися такою нагодою Тетяна спробує. Отже, надавати кредити наразі погодилися лише 7 банків. Хоча рекомендована сума першого внеску від 15% вартості квартири чи будинку, у Приватбанку встановили свою вимогу – 25% мінімально. Плюс позичальнику доведеться заплатити за страховку близько відсотка, послуги нотаріуса орієнтовно 12 тисяч гривень і за оцінку нерухомості – 3,5 тисячі гривень. Оскільки банкіри розуміють, що під високу ставку ніхто особливо іпотеку не бере, можливість дати якомусь дуже-дуже доброму позичальнику іпотечний кредит буде банку цікавити. Тут важливо, що банк буде до вас дуже прискіпливо ставитись, бо так, відсоткову ставку компенсує держава, але сам ризик на банку, то ризик того, що ви не повернете кредит. І саме тому банки дуже неохоче будуть видавати ці кредити. При цьому пільгову іпотеку можна оформити лише на житло, що не старше за 3 роки. А отже, таку пропозицію, вважають експерти, малозабезпечені родини просто не подужають. Что, если эта квартира, ну, условно говоря, там 9-этажный дом, и дому уже там 25 лет, у банка риски какие-то увеличиваются? Или это идет кредитование исключительно под новое современное жилье, которое, кстати говоря, стоит гораздо дороже? Оно и площадь его больше, и цена его выше. Тогда возникает вопрос, на кого вы рассчитываете. Хто буде приобретати це дорогое жилье. А в разі прострочення платежу позичальник взагалі втратить допомогу. Держава перестане компенсувати відсоткові ставки. І весь тягар тоді лягає на плечі покупця. Та й скористатися пільговою пропозицією поки що можуть лише 5 тисяч українців. Це лише 1% від усіх, хто потребує житло. Ірина Розова, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер».